Доброго мирного дня вам. Новий день. Нова. Знову. Нарешті мені вдалося виграти чемпіонат. Перший раз. Після того, як перетнув 250 рівень. Вибачаюсь, Джек. Вибачаюсь всі остальні. Але потрібно було брати чемпіонат. Так само і інші джекпоти, можна сказати, вибив. Всього нічого, вимагають 3К перлин за якусь епічну ліцензію. Всього нічого, 3К перлин. Позбирати різну дрібницю. Який саме джекпот маю на увазі? А джекпот маю на увазі такий. Втрапив тут в рейтинг 1000. Ай-яй-яй-яй-яй. Втрапив тут в рейтинг 1000. І навіть тут в рейтинг 1000 втрапив. Медальку навіть заробив. Вперше. Знову ж таки, як перетнув 250 рівень, втрапив в події в рейтинг 1000. Ну це така гра. Що тут сказати? Без коментарів. Що нам тут? Майже джекпот. А що це в них джекпот такий? Якийсь цифра якась така непевна. Скоро, як в магазинах, будуть заокруглювати до 99. Дивлюся, нам бінго почали ставити кожного дня. Бінго. Великий турнір. Що у нас тут великий турнір? Одна приманка. 3 приманки. Квест знову. Знову квест. А що це за власники гри? Що це за ху і що воно таке? У вас вже грошей не вистачає для будівництва? Так якщо у вас грошей не вистачає, для чого ви оце все нам робите? Оцю всю гедоту, яка тільки в цій грі. Що воно таке за... повне якесь. З чого починати? Що воно за монета з емо? Це такий птах у нас є емо. Кенгуру і емо зображення.
25 900. Це потрібно по всьому поплавати і подивитися, на які нагороди. Це теж за емо дають. Іншої валюти не буде. Жетони мені потрібні дуже сильно. Дивлюся, в нас цей квест сьогодні буде безкінечний. По-перше, не видно нічого абсолютно. Як можна тут щось десь плавати, якщо абсолютно не видно нічого? Щоб заробити монети з кунгуру, потрібно використати монети з емо. Залізна логіка. 56 рекорд вимагають. А це що у нас таке? А це в нас тут головні нагороди. Одні з головних нагород. І знову ж таки, навіть монету золоту підсовують нам тут в подарунках. Ліцензію дають. На кой нам воно взагалі потрібно? А це що тут таке? Яйця. Яйця по 17. Не бачу я приманок. В одних нагородах знайшов приманку, більше приманок не бачу. Битви. Ну, це сьогодні буду змагатися проти топових гравців в грі. Серія 3х. Коли серія 3х неможливо виграти битви. Там будуть одні цікаві гравці. Виклик перше потрібно. Так а що грати? Взагалі грати нема що. Пішли в битви. Які тут топи будуть? Довго підбирають. Підбирають топів. Особливо топів не бачу. Які там у вас будуть рекорди? Хлопці та дівчата. Мої вітання нашим кланам. Вже бачу одного гравця, якого вибили з битви. Ну, особливо показників поки що не бачу у гравців, у суперників. Показники були такі стандартні. Перше закидання і мені відразу попадає нова 40. Це доволі таки непоганий результат. 40. Скільки там? 8 зірок буде? 10 зірок? 10 зірок. 41к. Нова риба. А там вже 50к
Пройшло 10 хвилин від початку події. Вже хтось 50к плюс ловить. Обидва ловлять 50к. В мене питання, як завжди, одне. Звідки у вас вже скільки приманок? Тут, здається, у нас цікавий гравець. Так, щось є цікавого. Але все одно, пройшло 10 хвилин від початку події і такі вже результати. У мене другий рівень приманок. Приманки епічні, другий рівень епічний. Так, а я дерево, прокачав дерево. Ти писав в чаті гри, в тебе жетонів немає. У мене також особливо жетонів немає. Це як відкриваєш прохід, а за одним наступний? Такого ще ніколи не було. За одним проходом був інший прохід. Золоте якась. А ось ще одна приманка. Потрібно шукати приманки. Жетони мені також потрібні, але приманки потрібні. Не дадуть просто так. Значить, ще десь є приманки 100% в нагородах. Можливо, в цьому отворі немає. Куди пливти, не видно, де що знаходиться. Я тут вже плавав і повторно доводиться плавати. 6%. Нам тут 6% дають, і там в сховищі було також. А оце нам неподобство, яке зараз на карті ми бачимо. Це як? Це баг гри? Або це власники гри нам спеціально це зробили неподобство. По-перше, квест сам по собі дуже жахливо виглядає. Маю на увазі довгий, складний. Десь щоб щось знайти, хто зна що потрібно тільки зробити. І плюс деякі клітинки взагалі не видно. Так оце неподобство, це воно випадково трапилося, або це власники гри спеціально так зробили. І так квест. Абсолютно огидно, складно грати, плавати тут. А ще й не видно ці клітинки. Невже спеціально на зло роблять гравцям отаку гидоту, щоб гравці оце плавали і відчували себе такими нікчемними? Хоча б кудись потрібно витрачати, бо так буду блукати дуже довго.
На що у нас там в коробках? В самій події такий птах, декаль. Для мене це якесь іноземне слово. Не знав такого слова, поки не ввели це слово в грі. Гарненька така яскрава медалька. Гра підвисає. На чому мене виклику немає? 56к. «417 рівень. Ти який рівень?» 394. Ти який рівень? 367 рівень. 328 рівень. Реве. 427 рівень. Ukraine Fishers 277. Оцей мій рівень. 362. 434 рівень. Це я вам спеціально показую, щоб ви знали, що відбувається. 430 рівень. Ну і мій рівень 287. Що відбувається в грі після 250 рівня? Також ти мені писав: кидай цей аккаунт і бери другий аккаунт. Та воно то варіант, звісно. Але як і писав, гадаю, вже до кінця хочу зрозуміти, що до чого тут відбувається на 250 плюс рівнях. Плюс також показати вам, так як я абсолютно нічого не знав за цей 250 плюс рівні і що тут відбувається. Також гадаю, дуже велика частина гравців не знає. Тому граю, збираюся грати поки що тут. Взнати, що до чого, все тут. А потім вже буде видно. І плюс якось аккаунт кидати, ну це така справа не дуже хороша. Так, в моєму ритмі, як я граю, аккаунт хоча б трішки прокачується. Щось на нього падає. Жетони на локації, вудки якісь, ще щось. А так закинути аккаунт, то буде повне. Поки думки немає закидати. Напрягає, не можу втрапити в рейтинг 1000. Цьому тільки одне є пояснення, це гравців 250 плюс рівня дуже мало. Тому в один рейтинг засовують дуже велику кількість гравців. І так відбувається. Я беру передостанню умовно нагороду в події, а це досить так багато. Брати передостанню в подію – це дуже хороший показник. Нормально так, але при цьому не втрапляю в рейтинг 1000. Це неподобство велике, це так не повинно бути. Це неправильно. В минулій події зробили мені якесь пом'якшення. Гадаю, це нам всім так зробили. Зробили просто більше рейтингів. Більше ніж один. Якщо я в своєму рейтингу зустрічаю топових гравців цієї гри, того ж МН, це показує, що я граю в одному рейтингу з усіма топами.
якщо вже в моєму рейтингу МН зустрічається. 35. Хоча б поєдинки закрити. Якості монети дуже так падають, непевно. Хоча б 3-й рівень зробити. Зробити 3-й рівень і все. Можна сказати, буде гра сьогодні зіграна. Цілі досягнені. Але я приманок не бачив більше в квесті. Потрібно буде поплавати, пошукати приманки. Зараз ваш час закінчиться, щоб вас вже не затримувати. Хоча вам також цікаво показувати, де знаходяться приманки. Ті, хто ще не грав сьогодні умовно, може подивитися мої відео і побачити. Я так спеціально знімаю. Легендарну знімав минулий раз так, щоб показати вам. У нас деякі гравці легендарну досягають тільки з кланового пакета. Тому дуже добре подивитися мої відео, де знаходяться приманки, і потім вже простіше набагато буде грати. Не будете втрачати скільки часу, як я втрачаю. А що у нас там додаткова 5-годинна подія? Прибрали в нас приманку додаткову. З одного боку краще стало, а з іншого. Сьогодні потрібно загадково. Сьогодні риба дня буде загадкова. Так зрозумів, не потрібно, поки рибу дня ввечері нам не зробили, не потрібно ці приманки ловити. Я якось зловив приманку в завдання, а потім ввечері почалася подія. Риба дня. І довелося знову ловити. Не знаю просто, що відкривати, тому так знову. Не можна дістатися приманки мені, хоча б потрібно жетони. А ось і приманка. 37200. 40 монеток потрібно за минулу подію. Приходять нагороди. Коли була лихоманка вудок остання, гравці помітили, вимагають від нас зробити вудок більше, ніж в попередні рази, коли лихоманки були. Можливо, так. Скоріше за все. Особливо не помітив, можливо, намагався пошвидше вже закрити ту лихоманку, тому особливо так не вистачило мені тих вудок. Але в цілому потрібно вже взяти до уваги, підвищили лихоманку вудок і там вимагають від нас вже набагато більше. Це де ви? Вітаю, гравці. Рейтинг 10. Монстри.
Монстри. Це в нас було декілька, точніше 3 плюс подій, тому нам так дають. А в нас боси ті по вівторкам. Гадаю, боси повинні бути. У вівторок боси. А от завтра що буде? Вже 57. 430 знову рівень. Як вже і казав, 107к рекорд. Ну от я так виклики граю. Любі друзі. Ну от такі, щоб ви розуміли. Після того, як перетнете 250 рівень, ото у вас така буде халепа. І МН зустрічається у викликах. І всі остальні. Так, а що мені не дають? Мені потрібна приманка, мені не дають. Будь-який тип. Тут дрібниця, яка... Залишилися дрібниці в події, які дуже довго закривати. Мої вітання клану. Тільки вчора мені писав хтось з вас. Мої тобі вітання. Спілкувалися з тобою вчора. Можливо, сьогодні вже. Переписувалися в коментарях. Досить сильний гравець попадає. Рідкісно на 35 ловить. На днях зустрічався у великому турніру з гравцем з клану Київ ЮА. Якось було не дуже приємно з тобою в битвах змагатися. Наскільки зустрічав гравців з Київ ЮА, завжди йшли на нічию. Завжди, 100%. І здається, з тобою також завжди в нічию. Чому ти пішов тягатися у великому турнірі? Для мене це не зрозуміло. У мене одна думка була. Ти сильно був впевнений собі, занадто впевнений, і тому вирішив мене обіграти. Ти виграв мене, в тебе там якісь показники, так як для мене захмарні були. Мені не було доцільності з тобою тягатись, але сам факт, завжди розходилися в нічю, завжди миром розходилися з Київ ЮА. Це перший такий прецедент. Попадається хтось сильний. Вже має, мабуть, 3-й рівень у грі. Ну, я поки що половлю незвичайно. Гра зависає. 47к. Це 100% вже 3-й рівень у грі. 100%. 50. Нема з тобою що робити. Хоча сила мала. Звідки в тебе такі показники? Сила мала, рекорд малий.
Вудку рідну маєш. Ліцензії не маєш. Бонус для змагань маловатий. Де приманку взяв? Признавайся. 50. Дивлюся знову ж таки по цим показникам сили перед поєдинками. В мене інколи ця сила зникає перед поєдинками, інколи, як зараз, є. Абсолютно якась хе відбувається в грі. Як так? Чому один раз заходиш, ця сила видно, інший раз заходиш, цієї сили не видно? Також з іншим розмову вели з тобою. Ти казав, писав, втратив аккаунт. Я в тебе запитав, як саме ти втратив аккаунт. Ти не відповів. Чому не можна відновити? Що сталося? Можна ж відновити любий аккаунт. Головне, потрібно мати пошту і все. Інколи це з власниками гри дуже тяжко, але їх дуже так сильно потрібно стукати по обличчю. Все одно можна аккаунт. 57к. 59. 59. Бачили таку вудку? Я такої вудки також не бачив. Подивіться на вудку. Непогана вудка, так? Бонус для змагань нормальний такий. Ну, вудка топова. Наскільки я знаю, такі вудки пропонують гравцям в магазині. Тобто вони вже є готові. Мені пару раз таке попадалося. Або мені фото хтось присилав. Але я пам'ятаю, є в магазині пропозиції, а ці пропозиції залежать від віпу гравця. Тобто, який віп гравця, і по-різному пропонуються пропозиції, різні пропозиції в залежності від віпу. Не вистачить мені? Добре. Доберуся хоча б до цього. 37200 то реально зловити. Такі будуть справи на даний момент.